Доброго дня! З вами програма «Я соромлюсь свого кредиту» та її незмінні ведучі Генетик та Райзон. Сьогодні ми побачимо, як споживацький кредит змінює життя звичайних людей. Що відчуваєте, маючи в руках цей кредит на холодильник? Я відчуваю те, що ніколи не відчував. Це п'янкий присмак свободи. Мати власний холодильник! Петро запрошує нас побачити його власний холодильник. А це Микола, він взяв кредит рік тому. Ну що, як ваші справи з кредитом, Микола? Життя іноді вистачає, знаєте. Ну що там, Микола? Це Іван. Він взяв кредит на холодильник 5 років тому. Ніколи не беріться кляти кредит на холодильник! Сподіваюсь, ви все зрозуміли самі. Не кидайте гроші на вітер. І пам'ятайте, краще заощадити, аніж взяти кредит. Соціально-економічне дослідження. То ви вирішили зробити тепло. Можете ще зробити? Незмінні ведучі, господі, зайві. Те, що ніколи не відчував, це палки, це п'янки. Що ви відчуваєте, маючи в руках цей власний холодильник? Цілкий присмак свободи. Ніч. Радостю. Молодець. Пожар. Да все уже. Господи, как больно. Я страдаю. Шерден, шерзай. Шерден, 20 секунд. Шерден, 10 секунд. Шерден, десяточка. А давайте дружненько соберем деньги. Все. Оскар нам гарантировал. Оскар! Оскар, пацаны.